Всім привіт! Це Олімпійський батл. Якщо ви уважні і бачите ось ці доріжки, які зараз поруч зі мною, то ви знаєте, що зараз буде запеклий фехтувальний батл. Починаємо! Добрый день, я Роман Свечкарь, заслуженный мастер спорта по фехтованию. Сегодня у нас будет дуэль в Олимпийском батле. Смотрите, это будет интересно. Привіт усім! Мене звати Інна Галевера, я актриса, диктор та актриса дубляжу. Сьогодні я буду вриватися в олімпійський батл. Це буде фехтування, і мені дуже цікаво, як це дійсно відбувається насправді. Адже коли я навчалася в університеті, в мене був сценічний бій, але це зовсім було інше. Сьогодні це все буде по-справжньому. Інна, ти коли-небудь бачила фехтувальний бій? Ну, тільки бачила по телебаченню, напевно, більше все. Ну, лучше, наверное, один раз попробовать, чем много раз смотреть. Поэтому я предлагаю сегодня посмотреть и поучаствовать в фехтовальных боях. Так, это будет очень интересно. Да. Ну что, вперед? Да, давай сначала разомнемся и потом приступим уже к самому фехтованию. Давай. Хорошо, может быть, начнем тогда настоящий бой с фехтовальной экипировкой? Ну, давайте спробуем. Чтобы приступить к фехтованию, нужно немножко экспресс, быстренький такой экскурс и начнем. Угу. Хорошо, смотри, становимся мы. Пяточки вместе. Угу. Получается, сюда лицом. Ага. Да, значит, правая нога вперед. Да. Теперь делаешь небольшой. Да, хорошо. И сгибаешь ногу. Угу. Да, хорошо. Рука у нас здесь внутри согнута. Делаем два шага вперед. И еще один шаг. Да, ножки согнули. Теперь и руку согнули. Еще два шага назад делаем. Да. Шаг вперед. И делаем укол. И закрылись, называется. Кололи и закрылись, да. Только рука. Хорошо. Делаем выпад, как гимнастический, только зависящий. Она у нас ровно стоит. И выпрямляется рука. Это, в принципе, наш выпад. Сейчас попробуешь и гимнастический выпад. Так, и смотри, угол у нас. Угу. Да. Приступаем к шпаре. Как ее брать? Ага. Сейчас, смотри, просовываем руку, грубо говоря, сюда. Да, и сгибаем. Этот палец сюда прячем. Вот я стал стоять. Мне нужно сделать шаг вперед, два назад и уколоть. Шаг вперед, два шага назад, два. И теперь коль. Да. Ви взагалі бачите, це реально по-справжньому, мене ось підключають. Да. І реально воно дуже кол, хто ком б'є сильно. Ні, ні, цього ком бити не буде, нічого не переживай. Одівам так на затилок і потім зверху кидаю, натягую. Да. Не выходит. Не нормально. И подбородок тоже должен залезть. Угу, да. Залез. Ты понял меня? Ага. Выпрямляй руку. Набирайте лампочку. Пожалуйста, давай еще раз. Не трогайся. Не бойся. Класс! Смотри, вот ты будешь ховать, я постараюсь сбить, чтобы ты не уколол. Ага, хорошо. А ты должен сбить ховать. Я буду поддаваться. Видишь, да. Чуть больше, значит, не застараться. Ага. Да, вот все. Все. О, хорошо, Лев. Очень быстро, хорошо. Ну что, жарко? Да, спокойно. Давай немножко передохнем. Получила я надеюсь удовольствие, попробовала и коснулась. Так, это было очень цікаво. А теперь я хочу тебе залучити до своей діяльності. Давай попробуем. Давай. Оскільки я диктор та актриса дубляжу, я тобі пропоную озвучити малесеньку частину мультику. Я нещодавно озвучувала одного персонажа, його звати Вітамін Д, і тут трішки про спорт, і я думаю, що тобі буде цікаво. Зараз я тобі покажу, як це я роблю трішечки, а потім ти повториш. Привіт! Я Вітамін Д! Попереду на тебе чекає випробування на спритність. Потрібно бути рухливим та швидким, адже я відповідаю за гарний тонус та допомагаю вірити у свої сили. Будь спритним та життєрадісним, як Вітамінчик Д. Тобто я! Вперед! Вау, круто! Ось текст. Ну що, ми можемо також, в тебе була розминка переді мною, ми можемо трішки розім'ятися. Але якщо, давай, ти спробуєш спочатку? Ось тут написано все. Так, постараться. А мені нужно стараться дітський голос кити. Да. Ти можеш трішечки тут зажимати зв'язки. І, е, а, о, у, і. Розмовляти тут на діафрагмі. Ага. І, е, а, о. У, і. І широко відкривай рот, якомога більше. Ух, таке, да, непросте ожидання.
Зараз не придумав, який голос у мене буде. А ти спробуй, ми потім будемо тобі з тобою регулювати. Привіт, я вітамін Д. Попереду на тебе чекає випробування на спритність. Потрібно бути рухливим та швидким, адже я відповідаю за гарний тонус та допомагати вірити у свої сили. Будь спритним та жизнерадісним, як вітамінчик Д. Тобто я! Вперед! В тебе непогано виходить. Більше просто відкривай рота та артикулюй. Привіт, я вітамін Д. Попереду на тебе чекає випробування на спритність. Потрібно бути рухливим та швидким, адже я відповідаю за гарний тонус та допомагати вірити у свої сили. Будь спритним та жизнерадісним, вітамінчик Д. Тобто я! Вперед! Ага, зараз да, прижимав так, як да. Говориш як-то. Ага, ну з опитом приходить, да, понімання. Угу. Але на всіх виходить, але ти молодець. Ну я тепер буду на мультиках більше восхищатися людьми, хто це озвучує. Клас. Спасибо большое, дуже цікаво. Тобі дякую величезно. Круто, спасибо. Дякую. Спасибо. Друзі, на цьому закінчився наш олімпійський батл. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших батлувальників лайками та коментарями під цим відео. А ми з вами побачимось у наступних випусках.